Значення культури не можна недооцінювати у наш час, і роль гуманітарів у її формуванні провідна. Про це говорять учасники круглого столу, що пройшов у будинку вчених в рамках наукового семінару. Образованість і уваження к прошлому – вот черта, которая отличает цивилизованность от дикости. Самое время подумать и обратиться к тому, каков же наш вклад в будущее, скажем так. Серед учасників зустрічі – художники, письменники та мистецтвознавці. В своїх виступах і презентаціях вони визначають рівень культури у регіоні, який формується в тому числі завдяки засобам масової інформації. Мультфильмы, вы посмотрите старые мультфильмы, западные мультфильмы, советские мультфильмы, там была эстетика. То есть детей учили на эстетических образах, на красоте, что происходит сейчас, и сейчас происходит процесс наоборот. Іншої думки культурний діяч Вероніка Коваль, яка каже, що інтерес до класичної музики, літературних зустрічей, театру та інших культурних подій зростає серед одеситів різного віку. Скоро вообще все буде з'ясняться тільки лайками. Все, язик, оказывается, не нужен. І це страшно. Но з другої сторони, от не так давно я була, це було по осені в домі Рерихов, в Ильичевці привезли таку музикальну літературну композицію Сергія Есеніна. Я такого не видела в житті. Мало того, що за час зал був полон. Люди стояли на лестнице, люди стояли во дворе, люди уходили, которые не смогли туда попасть. Для меня это было таким радостным событием. Віктор Потеряйка – художник, який мандрує Одещиною у пошуку видатних місць. Розповідає, що регіон настільки багатий на культурні традиції та красиві краєвиди, що у цьому не поступається популярним курортам. Він показує свої роботи, які в основному присвячені природі північних районів області. Ідею арт-туризму підтримує Галина Лєкарєва, яка має у цьому багаторічний досвід і знає, як залучити талановиту молодь до розвитку культури регіону. В Харківській академії стоїть черга на те, щоб потрапити к нам сюди, написати наші пейзажі. Наші пейзажі, які їм зовсім не відомі. Вони, коли приїжджають сюди, кажуть, як це так, у вас арбузи ростуть з асфальту. Я могу привести пример, что в прошлом году, в 2014 году, по проекту «Арт-туризм» мы получили на конкурсе третье место. Під час круглого столу учасники також визначили саме поняття культури в сучасному світі та її складові. І те, яку роль відіграє світовідчуття окремої людини на результат справи, яку вона робить. На прикладі притчі про трьох кам'янщиків. Працює на стройці, толкають свої тяжело вгруженные тачки, и каждого из них спросили, что ты делаешь? Прозвучало три недоуменных ответа. Первый сказал, ты что, не видишь? Толкаю эту тяжеленную бойду вон до того проема. Второй сказал, ты что, не видишь? Зарабатываю на хлеб жене и детям. А третий сказал, ты что, не видишь? Я строю Шартерский собор. И вот эта позиция третьего каменщика, каким бы малым делом мы ни занимались, на мой взгляд, должна вот сознательно или бессознательно присутствовать у нас в извилинах, так или иначе руководить работой. Ну вот так вот. З цієї зустрічі стартує серія наукових круглих столів. У наступні планується залучити фахівців різних галузей. Метою є розробка нової програми з розвитку культури в Одеському регіоні.